Поставляємо ігри Господа. Ну навіщо ми це робимо?
щоб стати слугою Господа. Добре. Ну, разом, що Прабхупада задав вже питання, Аліс запитав відданих, чому ви впевнені, що Крішна – це Бог? Там почалися різні відповіді. Одна з відповідей була, тому що ви так сказали, що Прабхупада на це відповів, ну, я стара людина, я можу там помилятися, або обманювати вас. Потрібні ще якісь аргументи. Ось, ну, врешті-решт. Може, ще якісь свої варіанти, навіщо не співали Джарадама на початку лекції. Якась бенгальська пісня, знаєте, чому б заспівати українську пісню? Може, про Бога заспівати на українській мові, наприклад. Харе Крішна ще ладно, там Джарадама. Ну, ми налаштуємо на свою свідомість. Ми повторюємо і ми згадуємо всі ігри Господа, настроїмо свідомість на слухання. Замовлюємось трошки, тому що там описується і вся діяльність Господа. Ну, деякі його. Він дуже дорогий для Гопі, він підняв гору Горхан, він прогулюється на берегах Ямуни. Тобто це якась така медитація. Певно, не якась медитація, це занурення. Так, добре. Можна було б ще запитати, навіщо нам медитація, занурення, але не буде таким вередливим. Речі кажучи, ну, Прабхупада казав про це, що ми співаємо, щоб туди прийти, правильно? Ми співаємо Джайрадамаду, щоб потрапити в цю, все, що там описується, на виграти мандали, де вони проходять, відбуваються. І так, і коли люди взагалі про щось співають, там, то зазвичай це означає, що вони хочуть цього, да, вони прагнуть цього, ну, щось оспівують. Да. Так само ми співаємо, щоб туди потрапити. І сьогодні ми поговоримо про те, що нам, скажімо так, може заважати, да, туди потрапити, а що може допомогти? Це ще в двох словах. Що нам може допомогти досягнути вищої духовної мети? Ось, і це буде лекція. Зараз прочитаємо з Бхагавад-гіти. Ом намо Бхагавате Васудевая. Трьох. Гун матеріальної природи.
електронні переклади, вони завжди пропали. Немає жодної істоти ні тут, ні серед богів на вищих планетних системах, а яка була б вільна від впливу цих трьох ум, народжених із матеріальної природи. Ще раз. Немає жодної істоти ні тут, ні серед півбогів на вищих планетних системах, яка була б вільна від впливу цих трьох ум, народжених із матеріальної природи. Пояснення. Тут Господь підсумовує загальний вплив трьох ум матеріальної природи на увесь усесвіт. Кінець пояснення. От таке змістовне пояснення. Мабуть, хтось і не встиг почути прощати. Ще раз. Тут Господь підсумовує загальний вплив трьох ум матеріальної природи на увесь усесвіт. Такий коментар, одне речення, але я розкажу, що я хочу прочитати далі ще ряд віршів. Просто цей вірш, він починає цю тему, да, про яку я хотів би торкнутися. А далі ми прочитаємо вже продовження, да, що саме говорить. Хотілося сказати, просто нагадати, що матеріальний світ, да, він створений з трьох гун матеріальної природи. Гуни добра, гуни пристрасті, гуни невігності. З цих трьох якостей складається весь матеріальний світ. Все, що в ньому знаходиться, і всі живі істоти, да, які в ньому знаходяться, вони також перебувають під впливом цих трьох гун, як Кришна нам то каже. І якийсь з цього можна зробити на початку висновок. Да? Взагалі Кришна мені тут розповідає перед цим віршам, що у цьому світі взагалі все знаходиться під гуном матеріальної природи. І віра, яка є у живих істот, і діяльність їхня, і знання, рішучість, щастя, інтелект, їжа, наприклад. Да. Тобто абсолютно все, що тут є, воно складається з цих гун матеріальної природи. І ми достатньо багато чули, да, або чуємо також, що ми є душа, да, що ми належимо до цього матеріального світу, що у нас є матеріальні тіла, да, і ми маємо зрозуміти, що ми не є цим.